Преференції для імунізованих українців, які зробили щеплення від коронавірусу, матимуть пільги під час посиленого карантину. Про це заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Каже, це питання зараз обговорюють у Кабміні. Внутрішній ковід-сертифікат можна буде згенерувати через застосунок Дія. Він підтверджуватиме факт вакцинації. І якщо в країні знов запровадять жорсткі обмеження, підприємства, які матимуть вакцинованих співробітників, зможуть працювати і обслуговувати імунізованих клієнтів. На сьогодні ж в Україні вже вакцинувалися більш ніж 3 мільйони людей. Запрацював центр масової вакцинації і в Кам'янському в Україні стартував вже 5-й етап загальноукраїнської імунізації. Тож щеплення можуть зробити всі охочі від 18 років. Процедура швидка та безпечна, твердять медики. З першими відвідувачами центру поспілкувалися і наші журналісти. З самого ранку у центрі черга людей. Тут і літні люди, і молодь. Приходять родинами та у перервах між роботою. Спочатку охочі зробити щеплення реєструються. При собі потрібно мати паспорт та пам'ятати прізвище сімейного лікаря. Жодних направлень не потрібно. Потім огляд у лікаря, а далі перша доза Pfizer. Хтось до приходу у центр сумнівався, а хтось дуже цього чекав. Страшновато, ну і заболіти страшно. Куча болячок, так, тому як-то вирішилася все-таки на вакцинацию. Я считаю, это большое достижение на нас, что мы сделаем прививки. И в первую очередь, я считаю, должны ответственно к этому отнестись и сделать прививки. Ще два дні місто отримує нову партію вакцини. Перша склала 200 доз. Чиновники ж запевнили, якщо охочих буде більше, то труднощів не виникне. Загалом на сьогодні імунізувалися 8% кам'янчан. Як одинарною дозою, так і подвійною. Ми вакцинувалися і AstraZeneca, Covishield, і CoronaVac, китайський, Pfizer. Вчора ми почали, ще є американська вакцина Moderna. Її нам дають для вакцинації організованого населення. Тому кожна людина може або звернутися до сімейного лікаря з питанням, де вакцинуватися. Сама процедура щеплення займає не більше хвилини. Проводять її медики міської лікарні номер 3. Вони одні з перших у місті пройшли відповідне навчання. Кожному вакцинованому після уколу настанова. Спостерігати за температурою. Після щеплення люди півгодини чекають, знаходяться під наглядом лікаря. Серед протипоказань, зазначають у центрі, лише хвороба. Всього за одну годину встигли вакцинувати майже сотню людей. Ні страшно, ні больно. Працюють швидко, все добре. Я давно вирішила, ну, законопослушний громадянин, потрібно зробити, знаєш, потрібно зробити. В міському департаменті охорони здоров'я стверджують, у Кам'янському значно знизився рівень захворюваності на ковід. Це усе результат злагодженої роботи міської влади та медиків. Це все-таки доказує те, що той метод боротьби з коронавірусом, який ми зараз використовуємо, він ефективний. Наша ковідна лікарня, сьома, яка була до недавнього часу повністю перепрофільована для боротьби і для лікування пацієнтів з коронавірусною хворобою, зараз в зв'язку з значним зменшенням кількості хворих, вона частково перепрофільована. Якщо раніше було 425 ліжок, сьогодні це 170 ліжок. Перший міський центр масової вакцинації працює без вихідних з 10 до 15 години за адресою проспект Свободи, 36 у приміщенні територіального центру Заводського району. Крім цього, продовжують роботу і два стаціонарних пункти щеплень у центрах медико-санітарної допомоги на лівому та правому берегах, а також одна мобільна група. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».